Яким чином вийшло так, що у вас в команді два капітани? Ну, як вийшло? Ну... У нас є ціла команда, ми збираємося довго. По большому счету, у нас в компании две команды есть футбольных. Проводится свой внутренний чемпионат, и на основе этого в одной команде капитан я, в другой команде капитан Женя. И здесь мы играем одной командой, и вот так вот получилось просто. Дележи мы не будем, это... Скажите, пожалуйста, как часто у вас погляды расходятся? Ну, на поле не расходятся. У нас, если что-то непонятно, мы это решаем все в раздевалке, а на поле уже у нас одна команда, и... Так от. Що ви можете сказати про сьогоднішню гру? Євгеній, я до вас. Давайте я скажу. Ну, остання гра була цікава, тому що суперник, він був трохи більш мотивований, ніж ми. Тому для нас це було теж принципове питання, чи зможемо ми не дуже мотивовані, так сказати, відстояти наш імідж, відстояти, показати класну гру. Я вважаю, публіці сподобалося. Рахунок 3-3, це була боротьба, такі гойдалки були. Тому я вважаю, що ми закінчили турнір на такій мажорній ноті. Дякую. Надалі будете продовжити з таким ж темпом? Будемо пробувати, будемо старатися. Дякую вам. Дякую. До побачення.